Нині голографічна технологія не дуже популярна. Її винайшов угорсько-британський фізик у 40-х роках минулого століття. І тепер на батьківщині цього відкриття голограми намагаються відродити. Це лабораторія однієї технологічної компанії, яка разом з ученими Будапештського університету технології хоче знайти таким зображенням нове застосування. Наразі команда намагається зробити голограми чіткішими і кольоровішими. Також зображення роблять об'ємним не лише в горизонтальній площині, а й у вертикальній. Наша місія в медичній галузі – спробувати поєднати голограми з нинішніми технологіями, щоб можна було вивчати зображення. Це може стати в пригоді і у медичних вишах. На уроці анатомії, наприклад, стане значно легше зрозуміти розташування внутрішніх органів, якщо можна буде побачити їх в об'ємному зображенні. Ми зможемо ліпше розглянути окремі патології чи пухлини. Компанія також розробила голограми для галузі безпеки. Вони допоможуть, наприклад, краще боротися з контрафактною продукцією та організовувати найліпший прикордонний контроль. Так можна буде створювати спеціальні голограмні зображення для ідентифікаційних документів, куди можна поміщати закодовані дані про людину. Якби ми мали таке голографічне зображення на паспорті чи посвідченні особи, це практично розв'язало би проблему створення нелегальних копій. Це дуже важливо, тому до нас звернулося кілька країн. Голограми в минулому не були ефективними, бо зображення було нечітким і не передавало потрібних кольорів. Угорська компанія, використовуючи запатентовану лазерну технологію, може накладати тривимірні дані на спеціальну голографічну плівку завтовшки всього 24 тисячних міліметра. Інший їхній пристрій може брати голографічний відбиток і швидко його відтворювати.